продовжуємо інформаційний ранок середи 3 жовтня. В ефірі «Поділля Центр» – інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Робоча група працівників Управління Держпраці, Фіскальної служби та Пенсійного фонду області відвідують торгівельні точки у Хмельницькому, роздають листівки працівникам та роз'яснюють, чим загрожує тіньова зайнятість. З початку року в області відбулось 900 таких рейдів. Під час інспекції виявили понад 300 неоформлених працівників. Ви працевлаштовані чи ні? Це мій син тут працює, він поїхав до товарів, зараз буде. То ви, виходить, підміняєте, да, свого сина? Да, він зараз буде. А, він зараз відійшов, так? Так, так. Ви читаєте ваші приготування? Щойно зайшовши в кафе, яке позаду працівниця, запитавши працівницю, вона сказала, що тут просто підміняє особу. Такого в законодавстві немає, вона повинна обов'язково укладати трудовий договір. Тобто такого слова, як підміна, не буває. За це можливий штраф. Ми навіть на пам'ятках роздаємо, коли працівникам і роботодавцям тут визначено, що штраф у розмірі 30 мінімальних заробітних плат за кожного працівника. Якщо в зв'язку з цим відвідуванням буде виявлено, що тут перебувають неоформлені працівники, то відповідно до цього буде складено акт інспекційного відвідування і винесено припис. Якщо вони з ним погоджуються, підписують, буде винесена постанова про накладення штрафу. Їм вручена. Звичайно, як вони можуть сплачувати відразу, а можуть звертатися з оскарженням до суду. Більше про те, кому невигідно працювати в тіні, розповімо у наступних випусках новин. На 96% першокласники Хмельниччини забезпечені підручниками, а саме букварем та посібником з математики. Про це нам повідомив директор департаменту освіти та науки Хмельницької облдержадміністрації Олег Фасоля. За його словами, не вистачає підручників з іноземної мови та предмету «Я пізнаю світ». Та, каже Олег Фасоля, до кінця тижня посібники в повному обсязі отримують усі школи Хмельниччини. Маємо 26% підручників із іноземної мови і 24% підручників із такого інтегрованого предмету «Я досліджую світ». Думаю, що в найближчий тиждень ми отримаємо решту підручників для того, щоб забезпечити усі школи навчальними матеріалами. Хочу подякувати усі органи управління освіти, які максимально оперативно забирають підручники із нашого складу. Фактично, більше дня-двох підручники на складі у нас не затримуються. Одного водія із ознаками алкогольного сп'яніння виявили патрульні на автодорозі Житомир-Чернівці в ніч проти 3 жовтня. Про це повідомив поліцейський роти номер 3 управління патрульної поліції області Євген Нікітенко. У Хмельницькому ж вночі правоохоронці виявили двох нетверезих водіїв. Сталось дві аварії – на вулиці Прибузькій та Бандери. Травмованих і поранених немає. Загалом вночі патрульні зафіксували 35 випадків порушень правил дорожнього руху. На службу 102 надійшло 50 викликів, повідомив Євген Нікітенко. Учні професійно-технічних навчальних закладів Хмельницького та студенти ліцеїв, коледжів та університетів сьогодні об 11 годині розпочинають міську спартакіаду. Це комплексні змагання, які триватимуть до травня. Першим видом спартакіади буде легкоатлетичний крос. Про це каже головний спеціаліст управління молоді спорту Хмельницької міськради, легкоатлетка, учасниця Олімпійських ігор в Пекіні Тетяна Філонюк. Дуже важливо рухатись, тому що якби для організму це дуже важливо. Я сама навчалася, я сама знаю, що це таке сидяча робота. Потрібно виділяти буквально часик в день, можна навіть менше, щоб зробити пробіжку, розминочку, порозтягуватися. І це буде досить достатньо цього для того, щоб себе тримати в гарній формі. Особливо вранішня пробіжка дає позитивний настрій на весь день. Бадьорість, гарний настрій. На змаганнях із легкоатлетичного кросу, каже Тетяна Філонюк, залік проводитимуть окремо між учнями навчальних закладів профтехосвіти, коледжів та університетів. Дівчата бігатимуть півкілометра, хлопці – кілометр. Це була остання інформація випуску. Наступний дивіться вже о 8:30. Побачимось!